Український поет, політик та громадський діяч Микола Горбаль репрезентував у Тернополі роман «Повернення». Цю книгу автор написав за 2 роки. У ній пророцтво щодо майбутнього України. У романі «Повернення» йдеться про те, що молодь шукає дорогу до Бога, розповідає автор. А ще про нашу незалежну державу, її минуле і світле майбутнє. Пророчих 3 дощі. Перший дощ був дощ спокути. Україна вже пройшла його. Зараз ми маємо час очищення України від скверни. І третій час благодаті Божої. Це дощ благодаті Божої, який буде. Так що все буде добре. Пророцтва стосовно майбутньої долі нашої держави з'явилися у романі не випадково. Їх автор почув під час свого 3-го ув'язнення у Пермській області. Особий режим – це для рецидивістів політичних, які вже кілька разів сидять за політику. Я там мав можливість сидіти з однією віруючою людиною. До речі, в 1.60 я про нього пишу, Семен Скалус, який мені говорив, дивні пророцтва. Якби це все не ставалося, я не згадував, я думаю, Боже ти мій. Я йому навіть дорікнув, кажу, пане Семене, чому мені це кажете? Так написано в Біблії, що будуть лжепророки, чому я вам не вірити? Я тобі, Миколю, маю сказати, прийде, щоб ти знав. І коли це все стається, я думаю, Господи Боже, яке щастя, що мені ще дали 15 років, що я мав можливість бути з цим чоловіком. Символічно, що книга побачила світ рівно через 27 років після того, як автора відпустили з в'язниці.